Якщо мрієш про велику сцену та зіркове життя, приходь до нас на кастинг 097-421-3330 в 3dabi-kadriki.com. Ми шукаємо таланти. Мої вітання! В ефірі «Щоденник Зірки». Саме ми розкриваємо секрети відомих особистостей шоу-бізнесу. З вами Ярина Лоїк та гість нашої програми Роман Скорпіон. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну. Мамо, я закохався, ну яка красива вона. Ще у підлітковому віці Роман співав у церковному хорі, а також закінчив музичну школу по класу акордеон. Біле плаття, біла фата, яка прекрасна сьогодні вона. Коли настав час вибору професії, батьки артиста дуже хотіли, аби він став кухарем. Проте сам Роман був не захваті від такої ідеї і продовжував займатися музикою. Це захоплення переросло в бажання займатися професійно музикою. Мамо, я закохався, ну яка красива вона. Мамо, я закохався. По закінченні школи Роман вступив до училища культури, де й отримав омріяну з дитинства професію. Талант, працьовитість та наполегливість допомогли Роману увірватися в світ українського шоу-бізнесу. Фанатів його творчості щодня все більше та більше, а Роман стрімко йде до поставленої мети. А зараз ми дізнаємось іще більше. Привіт, Романе. Перш за все, я хочу тобі подякувати, що ти до нас завітав. І, звичайно, я не могла не задати цього тобі запитання. Адже всі кажуть, що ти завидний холостяк. Розкажи, будь ласка, про дівчину своєї мрії і яка зможе підкорити твоє серце. Вона повинна бути мудрою. Це дуже велика рідкість, а для мене це безцінність. Тому мій критерій – мудра. Чи пам'ятаєш ти свій перший виступ? В садику. Перший мій виступ був в садику. Я пам'ятаю, що в мене були білі шортики, білі колготочки. І в мене була роль зайчика. З чого почався твій зірковий шлях? І зірковий шлях починався із акордеону. І екзамени здавав я з літер меду. Піднімався на лавочку, брав макогон і співав. Вдома, правда, казали, краще не співай. Але я все-таки співав, і мені це приносило задоволення. І, напевно, вже тоді було визначено для мене, що я буду артистом. Де та як ти черпаєш натхнення для створення таких композицій? Всі мої композиції із мого особистого життя. Я їх черпаю в особистому житті. Багато пісень написані із власного життя, із власного досвіду. Це такі 27, здається, такі, кажеш, з власного досвіду, такі вже у віці. І, звичайно, вже багато пісень, яких такі мають хороший меседж. Це пісні, які ти будуєш меседжем на майбутнє. Зйомки якого кліпу тобі найбільше запам'яталось?
Кожен кліп особливий по-своєму. Нещодавно зняли кліп на пісню «Закохався». Цей кліп комедійний, в ньому взяла участь головна героїня цього кліпу, переможниця на новому каналі Галя Клеопатра. І це дуже-дуже весело. Хто не бачив, можете подивитися. І я думаю, що ви будете задоволені. Мамо, я закохався. Ну і, звичайно ж, кліп «Поцілую». Це пісня, яка принесла мені народну любов. Пісня «Поцілую» було кліп, відзнявся у Львові. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Чи були якісь курйозні ситуації під час виступів чи зйомок кліпу? Були на концерті, коли я співав пісню, прийшла жінка, взяла мене на руки. І це було для мене неочікувано. І коли я знав, що вона майор, то для мене було дуже-дуже-дуже неочікувано, але дуже приємно. Чи не думав ти раніше над тим, що брати участь у конкурсах, де народжуються молоді таланти, наприклад, «Голос країни»? Думав, але я прийшов до висновку, що в мене своя дорога. Я вже в якійсь мірі вже як артист реалізував себе, реалізовую, і це мені виходить. Я не розглядаю це як один із варіантів моєї творчості. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну. Які відчуття у тебе бувають після концертів? Це заряд енергії. Я сама щаслива людина в світі, тому що у мене любима справа. Я виходжу на сцену, я отримую від цього задоволення. І після кожного концерту ти відчуваєш таку легку втому, але це приємна втома і це дуже мене радує. Наскільки я знаю, твоїм улюбленим хобі є приготування їжі. Чи є у тебе якась фірмова страва? Я люблю куховарити, але дуже рідко. З моїм графіком це виходить не дуже часто, але я це роблю з великим задоволенням. Я дуже люблю вареники і голубці. Ну і, звичайно ж, моя фірмова страва – це картопля в коньяку. Секрету цього рецепту я не відкриваю, тому що це мій особистий секрет. І тому тільки друзі, друга половинка може скуштувати цей унікальний рецепт. Чи є у тебе інше улюблене заняття, окрім приготування їжі? Так, є. Я займаюся спортом, займаюся кікбоксом, займаюся плаванням, багато читати люблю, піднімаюся нагору по можливості і читаю, багато читаю для себе психології. Ранок із нею – це казка, найніжніша в мене вона. Ранок із нею – це казка, найніжніші у неї вуста. Ну яка красива, ну яка красива. Я хочу побажати вам ставити перед собою цілі, іти до тих цілів і бути впевненим в собі, не слухати, хто що говорить, слухати свого серця. Я впевнений, що у вас все вийде, вірте в себе. Мамо, я закохався, вона моя, вона моя.
Дякую, що приділили нам час. З вами була Ярина Лоїк. Чарівні всі казки, а може ми знімемо з кисіна, красаця підкорює серця. Гей, дівчино, красунечко, ти така, як сонечко, світиш, наче та зоря, закохався в тебе я. Мені дарунків не дари, гарні сів не говори, бо любов для тебе гра, а я маму лишена. Чарівні всі казки, а може ми знімемо з кисні, на красаця підкорює серця. Чарівні всі казки, а може ми знімемо з кисні, я навчу всього-всього, доб'юсь кохання я твого. Дівчино, красунечко, ти така, як сонечко, в мене є вже жінки три, а наступна будеш ти. Як ти раптом осмілів, в мене 5 чоловіків, якщо хочеш цей роман, буде шостий дзен-джан. Про велику сцену та зіркове життя приходь до нас на кастинг 097-421-3330 в www.3dabikadriki.com. Ми шукаємо таланти. А я вірю, ти мені дозвониш, хочу інструкції, ти приймеш.